Все. Вихователь дитячого садочка номер 15 Горжановська Надія Дмитрівна. Добрий день, любі малята, мої хлопчики, дівчатка. Ми вже з вами, як досвідчені дослідники, знову зустрічаємося в нашій лабораторії і будемо продовжувати досліджувати водичку. Бачите, яка водичка? Як в неї багато таємниць. Давайте нагадаємо, що ми вже знаємо. Ми вже знаємо, що вода – це рідина. Рідина, що не має форми, немає запаху, немає смаку. Вона може розчиняти. І коли вона щось розчиняє в собі, вона набуває або кольору, або смаку. Водичка, стан води залежить від температури. Ми бачили, коли ми поклали воду в морозильну камеру, вона перетворилася в лід. І ми знали, що лід – це теж стан води. Лід – це тверда вода. І він який є? Гладенький, холодний, твердий, слизький, ще який ми говорили лід, що він крихкий, якщо він тонкий, його можна розламати, якщо товстий, його можна розбити. Що лід боїться температури. От зараз ми подивимось, що лід боїться температури. Ми візьмемо в чайник і вкинемо шматочок льоду. Ось у нас шматочок льоду. В чайничок ми вкидаємо шматочок льоду. Бачите, він плаває, він легший за воду, він плаває. Ми згадали. І зараз ми вимкнемо чайник і будемо дивитися, що ж у нас буде. Хочу нагадати вам, що як справжні дослідники ми з вами працюємо з асистентами. Водичку чайником користуватися, давайте довіримо асистенту, тому що для вас це буде трошки складно. Для вашої ж безпеки. Побачимо, що станеться з льодом. Що не відчуваємо температуру. Допоки наш чайник закипає, на це потрібний час, я хочу запропонувати вам інший досвід. Ми візьмемо люстерко, якими ви дуже любите гратися, і подмухаємо на нього. І бачимо, воно спітніло, воно вкрилося парою. Що це означає? Це означає, і ці пара перетворюється в маленькі краплиночки, якщо придивитися, що у нас є, людина складається на 70% із води. І тому, коли ми видихаємо, ми із повітрям видихаємо воду. Вода вже випарувалася все, і знову люстерка наша прозора, знову можна дивитися. В жаркий день, коли ви бігаєте, ви пітнієте, виступає піт, цю воду потрібно поповнювати. Тому ми обов'язково повинні пити воду. Але вода в наш організм попадає не тільки коли ми п'ємо воду, а й з їжі, особливо з першими, другими стравами. А також дуже багато води є в овочах, фруктах. Людина повинна поповнювати воду для того, щоб відчувати себе гарно. Це дуже найпотрібніша речовина людини. Для чого ми ще використовуємо воду? Для миття, для приготування їжі, для прибирання, для... придумайте ще для чого. Я хочу, щоб ви мені намалювали, для чого нам потрібна вода. Це те, що вам найбільше подобається. І прислали, або сфотографували і прислали свої малюночки, а ми розглянемо їх. Так, ось у нас вже ми чуємо, шумить чайник. Зараз я вимкну нашу водичку, яка так шумить чайник. Що ж у нас відбувається в чайнику? Якби він був прозорий, ми б побачили. Зараз видно, що вже там льоду немає. І починає підніматися пара. Чайник починає водичка випаровуватися ще трошки, і він закипить. Що означає, коли закипає чайник? Там утворюються повітряні бульбашки, які одна з одною з'єднуються, утворюються великі. І ці бульбашки з води, от бачите, чайник вже парує. Значить, він вже закипів. Вилітає із чайника пара. Що ми зараз зробимо? Ми зараз візьмемо скельце і підкладемо і бачимо, що у нас на скельці утворюється водичка. Погляньте, вони з'єднуються одна з одною і починають текти. Це означає, що пара – це теж вода. А чому вона на скельці перетворюється в воду? По-перше, скельце не дає їй випаровуватися з носика, коли ми накрили, а по-друге, скло воно холодне. І ось вже у нас зібралося стільки водички. Бачите, вона тече, капає. Це та водичка, яка утворилася з пари. Отже, ми вже з вами знаємо, що водичка є, що це рідина, що це лід. А тепер ми з вами знаємо, що вода буває не тільки твердою, а й легкою. От пара –
це і є легка вода. Пара це і є легка вода. Ось ця водичка піднімається вгору. Так що у нас відбувається з калюжами. Ви бачили, після дощу велике калюжа. Вийде сонечко і калюжа кудись дівається. З неї водичка випарувалася, піднялася вгору і піднялася до хмаринки. І перетворилася у хмаринку. Там у хмаринці збирається багато крапельок води. І коли їх занадто багато, хмара стає важкою, опускається донизу, а там або стукається з іншою хмаринкою, або її вітер жене дуже сильно. І вона випадає на землю дощем. Так ми бачимо, що вода нікуди не зникає. Ось погляньте. У нас на хмаринці зібралося багато водички. Її зараз, коли її стало занадто, ось на хмаринку потрапляє водички трошки більше і жене. І коли її стає занадто багато, вона стає темною хмарою. Ми говоримо темні дощові хмари. Вона стає темною хмарою і потім проливається дощиком. Дощик падає на землю, тече струмочками, впадає в калюшки, її п'ють тваринки, комахи. Ось. І струмочки несуть водичку у річку. А ще водичка може просочуватися в землю. Але не кругом вона однаково просочується. Ми бачимо, що в одних місцях є калюжі, в інших немає. Це тому, що ґрунт різний. І зараз ми з вами зробимо дослід, подивимось, як вода просочується через різні речовини. Ось в цій скляночці в нас пісочок. Бачите, він сипеться. Пісочок. Тут ґрунт, земля. А в цій скляночці у нас глина. В кожній скляночці я пробила там дирочки. Для того, щоб було видно, якщо водичка проходить, вона у нас буде в склянці. І зараз я буду наливати водичку. В кожної скляночок налью водички. Ось ми бачимо, я налила водички в пісочок. І бачимо, вже водичка чи проходить, скапає з дирочок, бачите? От вода проходить через пісок. Було більше дирочки зробити. Вода капає, вона проходить через пісок і збирається в скляночки. Ми побачимо, що буде далі. В землю, в ґрунт. Тут водичка ще не добралася донизу, їй важче проходити через ґрунт. І в глину. І зараз ми будемо спостерігати, поки ми з вами порозмовляємо про водичку, ми подивимося, де водичка проходить швидко. Ось, де проходить пісочок, ми вже бачимо, що водичка крапає. Бачите, крапельки все частіше і частіше. Пісочок намок і крапельки стають частішими. В землі крапельки рідко. Де-не-де вон крапельки прокрапують. Пробивається водичка в ґрунті. А через глину сухо. Геть не проходить. Глина не пропускає водичку. І ось коли ми повернемося до нашої таблички, ми бачимо, що ця водичка, на цій таблиці ми бачимо кругообіг води в природі. Тобто водичка з хмаринки потрапляє на землю. Частина її йде по струмочках до річок, озер, а частина проходить вниз. Ми вже бачимо. Якщо вона потрапила на пісок, вона проходить нижче. В ґрунт вона теж проходить нижче. Ось коли вона потрапляє на глину, вона проходити не може. І там утворюються підземні ріки і озерця, які потім і шукають собі місце виходу на гору, і там воно утворюється джерело. Уже джерельна вода, вона очищена, вона очищається через пісочок, через глину очищається. І тоді джерельна вода саме цілюща, вона саме корисна, вона чиста вода, чиста для людини. Отаку джерельну воду можна пити. А потім водичка знову з річечок, з калюжок, з моря, з річки, з озера випаровується в хмарки і знову потрапляє до нас, опускається до нас. Влітку вона до нас опускається дощем. А взимку? Чим вона взимку опускається до нас? Так, взимку вона падає сніжинками, замерзшими твердою водою, замерзшими сніжинками. Отак вода нікуди не зникає. Вона йде по колу і повертається до нас заново. Але, на жаль, у нас мало чистої води, тому що люди небережливо відносяться до природи, забруднюють ріки, і тому нашу воду, ту воду, яка приходить, яка вода до нас приходить? Вода до нас приходить із крану. А для того, щоб вона потрапила в кран, вона повинна її беруть з річок і потім доочищають. І вже очищена вода приходить до нас в кран. Для того, щоб воду очистити, повинно працювати дуже багато людей і затрачати багато сили. І тому ми повинні дуже бережливо відноситися до води. Обов'язково закривати крани, тому що якщо ми не закриємо кран і буде з крана крапати водичка, то
ця водичка, що крапає, вона попадає в каналізацію, знову забруднюється і знову потрібно очищати. На неї витратили стільки сил, щоб очистити, але вона без користі була витрачена. Звідки береться вода? Може з снігу чи з криги бува, а може з підземних джерел вона б'є і всім життя і цвітіння дає. Щоб нам про воду все розпізнати, немало підручників слід прочитати, а також багато журналів і книг, щоб все про воду дізнатись ти зміг. Розгляньте навіть куточку природи нашому. Для чого потрібна водичка? Ну, водичка в акваріумі. Водичка потрібна, щоб поливати, ми поливаємо квіточки. Водичкою ми миємо всі наші іграшки, полиці. Водичкою Ірина Володимирівна миє посуд, прибирає в нашій кімнаті. Для нашої гігієни водичка потрібна у нас в нашій гігієнічній кімнаті, в туалеті. Ми миємо ручки і виконуємо всі гігієнічні навички, те, що нам потрібно. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Давайте нагадаємо, які ми прислів'я з вами вчили про воду. Пам'ятаєте? Де вода, там життя. Ліс і вода, брат і сестра. Хліб батько, а водичка мати. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Дякую за сьогоднішню нашу роботу. Ми вже побачили, погляньте, там, де був пісочок, скільки водички набігло. Там, де був, а ось де глина, водички немає зовсім. Отже, ми прийшли до висновку, що глина не пропускає воду. А ось ґрунт і пісок дуже добре пропускає воду, земля гірше, а ось глина дуже гарно пропускає, ґрунт гірше, а земля дуже гарно, глина зовсім не пропускає воду. Ну ось, на жаль, прийшов час нам розставатися. Зустрінемося на слідуючому занятті, поговоримо про водичку. А зараз я чекаю на ваші домашні завдання. До побачення. Дякую за увагу.